Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Комісія заповідника Києво-Печерська лавра цього тижня разом із правоохоронцями оглянула два з трьох заблокованих прихильниками УПЦМП корпусів монастиря. За словами виконувача обов'язків гендиректора заповідника Максима Остапенка, комісія зайшла до готельних корпусів 57 та 58. У приміщеннях перебували близько 15 людей. Було заблоковано три корпуси, два корпуси було оглянуто. Поліція з'ясувала особи тих, хто був усередині. У заповіднику відзначають, що комісія продовжить свою роботу відповідно до плану. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма. Пане Кирило, вітаємо вас. Доброго дня. От, власне, історія із виселенням монахів УПЦМП із території заповідника триває вже доволі довго. Як ви гадаєте, чому саме? Ну, тому що її не так просто вирішити, як здавалося на початку. Йдеться про, по-перше, про людей, які там живуть вже багато років, і які багато з них немає де в іншому місці жити. Оце, по-перше. По-друге, це справді така точка напруги для багатьох, хто прихильників УПЦ, які вважають, що в них забирають лавру, і тому вони приїжджають її захищати. От. І третє, це така, такий правовий аспект, який стосується прав людини, на що звертають увагу наші західні партнери зараз щодо України. І оце цей такий клубок дуже ускладнений, скажімо так, він не дозволяє в повній мірі реалізувати той напрямок, ту політику, яка з самого початку була прийнята щодо лаври, тобто щодо повного виселення УПЦ звідтілями. А як ви вважаєте, що це за люди там постійно забарикадовуються в приміщеннях лаври? Власне, представники заповідника кажуть, що це не ті, хто прийшли туди молитися, точно не монахи і не мають конструктивної мети. Так, дивіться, наскільки мені відомо, ситуація зараз така, що заповідник, який є головним, скажімо так, представником держави в лаврі, який намагається повністю її відновити контроль на території лаври, він почав ставитися диференційовано до трьох груп, які були в лаврі. Перебували в лаврі. Ці три групи – це митрополія, це керівний орган УПЦ, який розташований на території, був розташований на території Верхньої лаври, зокрема, в митрополії знаходився і митрополит Онуфрій, очільник Української православної церкви. А от в 70-му корпусі, який зараз теж опечатано. От. І друга група – це київські духовні школи, це семінарія, академія, в них є свої корпуси і в них є свої гуртожитки, і там в цих гуртожитках живуть студенти до цього часу, навіть під час канікул деякі студенти живуть. І третя група – це, власне, монахи. От. І, наскільки мені відомо, зараз складені, так мовити, три списки допуску до лаври. Відповідно, список митрополії, список духовних шкіл і список лаври, монастиря. От. І, наскільки мені відомо, нікому з тих, хто працює в митрополії, не дозволено приходити на територію лаври. От. І таким чином можна сказати, що митрополію, тобто як керівний орган УПЦ, виселено з території лаври. Це перше. Друге, щодо духовних шкіл, то ті студенти і викладачі духовних шкіл, які жили на території лаври, їм дозволено там залишатися поки що, принаймні. Вони можуть заходити на територію лаври і йти до своїх помешкань. От, те саме і що стосується монастиря. Тобто ті монахи, які жили на території лаври, і вони можуть повертатися до своїх помешкань і там перебувати. Ті, хто, можливо, працює, наприклад, працював і продовжує працювати в духовних школах, в академії, в семінаріях, викладачі, які живуть в місті, або ті, які працювали на території лаври, в монастирі і живуть в місті, їм доступ відповідно заборонено на території лаври. Тобто відбулася така диференціація. І відповідно в цьому річищі заборонено доступ всім, хто начебто приходить підтримувати лавру цим всім стороннім людям. Якщо вони вже туди прийшли і, скажімо, ще до цієї заборони і просто продовжують жити, то я думаю, що це питання найближчого часу, коли їх звідтіля попросять. Але принаймні зараз позиція така держави в особі заповідника, що
поки що дозволено на території Лаври жити тим, хто жив весь час там. Студентам, викладачам, монахам київських духовних шкіл і тим монахам, які жили на території Лаври до цього. Нещодавно була річниця інтронізації очільника ОПЦМП Онуфрія. І з цього приводу з-за кордону озвався колишній нардеп, утікач, прихильник ОПЦМП. І навіть кажуть, що він є покровителем ОПЦМП, Вадим Новинський. Кажуть, що він є навіть там мало не куратором від Москви. Він дуже так підбадьорював Онуфрія. Казав, що той керує великим церковним кораблем, що проти цього церковного корабля мало не гоніння там влаштували, ну і так далі, і тому подібне. Як ви вважаєте, чи він ще має зв'язки з ОПЦМП, чи продовжується ось це кураторство? Так, продовжується. Він до цього часу залишається, я би так сказав, основним акціонером УПЦ. Він фактично, в нього ставлення до УПЦ, як до, знаєте, до такої компанії, де він володіє якимсь дуже великим відсотком акцій. Не знаю, чи блокуючим, чи контролюючим, чи що, але факт той, що він дуже сильно впливає до цього часу на політику УПЦ. Він до цього часу справді і допомагає УПЦ і в Україні, за межами України. Зокрема, він багато зараз допомагає тим парафіям, які УПЦ облаштовує за кордонами, за кордоном, за межами України для біженців. От і як завжди, він допомагає не лише грошима, але і ідеями, і своїм впливом. І в нього є певне бачення стратегії траєкторії розвитку УПЦ, яку втілює зараз, на мою думку, найбільше його така, скажімо, права рука в УПЦ, це керуючий справами УПЦ митрополит Антоній Паканич. Він в меншій мірі, можливо, зараз впливає на митрополита Онуфрія, але до цього часу, через керуючого справами УПЦ, він впливає на значну частину УПЦ. Чи саме це є причиною того, що Українська Православна Церква Московського Патріархату не хоче відрікатися від Москви? Він один з тих, хто саме обстоює збереження статуса КВО для УПЦ і усіляко заважає УПЦ, скажімо так, рухатися до такої більшої самостійності і рухатися в напрямку до Святого Православ'я, Вселенського Патріархату і до ПЦУ. Я би сказав так, що зараз УПЦ, Українська Православна Церква, вона ще більше фрагментована, і я вже давно говорив про цю неминучу фрагментацію УПЦ, і очевидно, що зараз формуються дві групи, сильні групи всередині УПЦ. Одна група, яка залишається проросійською, бо що, нехай навіть на голови ракети будуть падати, вони все одно будуть проросійськими. І наскільки мені відомо, отець Вадим Новинський, він диякон є зараз, він підтримує цю групу, і у цієї групи є такі неформальні очільники, це згаданий мною митрополит Антоній Бориспільський Паканич, це митрополит Запорізький Лука і митрополит Черкаський Феодосій. Це такі три, скажімо, фігури, які навіть очевидно, що будуть якось боротися за лідерство в цій групі. І виокремлюється, намагається максимально дистанціюватися саме від цієї групи. Інша, набагато більша, чисельніша група всередині УПЦ, які прагнуть більшої незалежності від Москви, повної незалежності від Москви насправді, і які ототожнюють себе повністю з Україною. Ця група поки що не має лідерства, але, на мою думку, отець Вадим Новинський, він також намагається утримати, скажімо, і цю групу навіть в своїй орбіті. Я не думаю, що в нього це вийде, але принаймні він пробує це робити. Нещодавно Павла Лебідя, колишнього настоятеля Лаври, випустили під заставу. Він одразу потрапив до лікарні з інфарктом. Як ви вважаєте, це таке співпадіння у нього зі станом здоров'я? Наскільки мені відомо, говорили, знаючи люди, що це реально в нього проблеми з серцем і, ну, таке буває. От. І, ну, тобто, треба далі дивитися, які будуть рішення українського суду щодо нього. Зрозуміло. А от інша історія, також засудили намісника Тульчинської єпархії в Вінницькій області, митрополита Івана Фана, який публічно виправдовував збройну агресію Росії проти України. Що відомо про цього представника церкви?
Наскільки мені відомо, він завжди був дуже таким ревним прихильником російського світу. Навіть коли ці фрази «російський світ» ще не існувало, він, в принципі, вірив в цю ідею. І він етнічно росіянин, він приїхав до України з Ленінграда свого часу, і він, я сказав, він талановитий музикант, композитор тощо, але в нього є от такі ідеологічні переконання, від яких він ніколи не зрікався насправді. Він вірить в Святу Русь, вірить в російський світ, і він послідовно її впроваджував. Я відповідно, той вирок, який був зроблений щодо нього, я повністю з ним згоден, тому що він відбиває принаймні те, що я про нього знав, як послідовного прихильника російського світу. Нещодавно у Києві настоятель з двома громадами перейшов з УПЦ МП до ПЦУ. Були повідомлення. Ще одне йдеться про протоієрея Ярослава Ящука із міста Ірпінь. Ще одна така невеличка новина про перехід. А взагалі, як можна оцінити хід у цього переходу від УПЦ МП до ПЦУ? Справді переходи відбуваються, і це добре, на мою думку. Я усіляко вітаю такі переходи, але слід також визнати, що вони не такі інтенсивні, як хотілося б, навіть в умовах війни, в умовах такої агресії і абсолютного усвідомлення цієї агресії більшістю людей всередині УПЦ і засудження на фоні, на тлі засудження цієї агресії людьми в УПЦ, вони не спішать переходити до ПЦУ. І тут є, так мовити, дві сторони у цієї проблеми, на мою думку. Перша і найбільша сторона – це, власне, та стіна з наративів, з пропаганди, яка була зведена. І людей помістили просто в інформаційну бульбашку, дякуючи різним ЗМІ, пропагандистським ЗМІ, які до цього часу, до речі, працюють. Там Союз православних журналістів, наприклад, і до цього часу він зараз один з найбільш популярних джерел для російських ЗМІ, які просто продовжують нагнітати цю істерію щодо України в Росії. Вони, зокрема, до цього часу посилаються на такі джерела, як Союз православних журналістів, які базуються тут в Україні. І він саме, власне, створив цю інформаційну бульбашку, в яку потрапили дуже багато всередині УПЦ. Вони не можуть вирватися за її межі, і це їх уповільнює, скажімо так, у процес переходу до ПЦУ. Але є інша сторона проблеми, це мені здається, не завжди послідовність самої Православної Церкви України в тому, як вона ставиться до УПЦ. З одного боку, ми бачимо формальні якісь заклики до єднання і до діалогу, з іншого боку, ми бачимо справи, і це бачить, зокрема, ці справи в УПЦ, і ці справи розглядаються росіянці як зовсім недружні, як дуже агресивні з боку ПЦУ, як намагання встановити певну монополію в православному середовищі України. І оці дві сторони проблеми, вони якраз, мені здається, є головним чинником для того, що процес переходу від УПЦ до ПЦУ, навіть серед проукраїнських, абсолютно проукраїнських священників, парафіян тощо, він дуже повільний. Ми звикли до того, що різні заяви в стилі російської пропаганди, в основному ми їх чуємо від священників УПЦ МП, але от нещодавно почули не лише від них. Митрополит ПЦУ Чернівецький і Буковинський Даніїл Ковальчук заявив, що українська влада, мовляв, вигадує війну, а головним мотивом при цьому є страх перед Москвою. А в Ужгороді греко-католицький священник Роман Курах під час проповіді закликав вірян молитися, щоб два прекрасні народи України і Росії перестали вбивати один одного і обійнялися. Дуже дивно було це бачити. Як ви вважаєте, звідки в українських церковників, тут ми можемо казати, що вони українські церковники, але от такі тези, які збігаються з російською пропагандою? Це з одного боку дивно це чути, а з іншого боку для мене, наприклад, нічого дивного немає, тому що всупереч
стереотипу, який є в Україні, що от якщо ти належиш до УПЦ, то ти там КГБшник в рясі, якщо ти належиш до ПЦУ, то ти абсолютний патріот України. Тобто, що належність до якоїсь юрисдикції визначає те, як людина думає і що вона говорить. Оцей стереотип, він, ну, він хибний, він, тобто він абсолютно нереалістичний, не відповідає реаліям. І ми бачимо, як цей стереотип розбивається як з боку УПЦ, тому що справді УПЦ, я думаю, що більшість все ж таки проукраїнська. От, і з боку ПЦУ і Греко-католицької церкви УГКЦ, які теж демонструють, що насправді вони теж дуже неоднородні середовища, і просто, так мовити, членський квиток, належність до тієї чи іншої юрисдикції абсолютно не гарантує там проукраїнських позицій тощо. Тобто це, ну, це нам такий трошки холодний душ і демонстрація реалій, які є насправді, які є складніші, ніж ті стереотипи, які нам зручно вірити. Дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру. Кирило Говорун був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Архімандрит, доктор філософських наук, професор, перепрошую, університетського коледжу Стокгольма. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.